вітання! Ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі Вінниччина. На календарі 28 липня, п'ятниця. Про головні події міста та області в огляді наших кореспондентів. І просто зараз коротко про головне. Рабство – страшна реальність, а не історія. Активісти привертають увагу до проблеми. Рейдерство в сільському господарстві продовжується, на захист стають прості селяни. Квіти в житті і на полотнах. За роки незалежності понад 160 тисяч українців постраждали від торгівлі людьми. За 2017 рік зареєстровано вже більше 600 таких випадків. Серед жертв і жителі Вінниччини. Та це лише офіційна статистика Міжнародної організації з міграції. Насправді ж кількість постраждалих значно більша. Аби привернути увагу населення до проблеми, місцеві активісти організували інформаційний автопробіг. Маршрут охопив 4 райони Вінницької області. Щойно запрацював безвіз, тисячі українців ринули за кордон у пошуках роботи. Проте працевлаштуватись, на жаль, вдається не усім. Велика частина мігрантів стає жертвами сучасної форми рабства. Аби застерегти населення напередодні Всесвітнього дня боротьби із торгівлею людьми, вінницькі активісти та волонтери провели інформаційний автопробіг. 30 липня відзначається Всесвітній день боротьби з торгівлею людьми. По всіх областях України відбуваються інформаційні кампанії з протидії торгівлі людьми. У нас на Вінниччині відбувається інформаційний автопробіг «Знай, розумій, дій, торгівлі людьми, протидій». І будемо проїжджати містами і селами Вінницької області для того, щоб привернути увагу пересічних громадян і наших всіх вінничан до проблеми торгівлі людьми. Стартувала колона з 6 машин у Вінниці. Далі маршрут пролягав через Липовець, Іллінці та Немирів. В кожному з 4 міст активісти провели пішу тематичну ходу та інформаційну роботу стосовно явища торгівлі людьми та безпечної подорожі за кордон. І міграційні наміри наших вінничан і громадян абсолютно не зменшуються. Тому саме головне – знати правила особистої безпеки, тобто безпечної подорожі в процесі міграції, в процесі заробітчанства за кордоном. В кожному місці локації буде тематична піша хода. Організатори акції кажуть, за поточний рік постраждалими від торгівлі людьми визнано вже 7 вінничан. Застерігають, під час мандрівки нікому не віддавати свій паспорт, переконатись, що робота має законний статус, та обов'язково звертатись до посольства країни, у яку вирушаєте. Софія Бедарева, Андрій Солейко, новини телеканал Вінниччина. Попри усі застереження, з введенням безвізу вдвічі більше вінничан хочуть на власні очі побачити, яка вона Європа. Принаймні, в 2-3 рази збільшилась кількість охочих отримати біометричний паспорт. Попит з'явився ще й з сезоном відпусток. За прогнозами посадовців, восени ажіотаж зменшиться, посприяє цьому ще й встановлення електронної черги у всіх територіальних підрозділах. Загалом за 6 місяців територіальними підрозділами управління оформлено понад 48 тисяч замовлень на виготовлення закордонного паспорту. В міграційній службі нагадують, кожен громадянин України має право на отримання паспорта для виїзду за кордон, і оформляється він особам, які не досягли 16-річного віку, на 4 роки, а особам, які досягли, на 10. Якщо вам виготовлятимуть ваш паспорт 20 робочих днів, то коштуватиме він 557 гривень 32 копійки. 7 робочих днів – 810 гривень 32 копійки. Рейдерство продовжує процвітати на Вінниччині. Кореспонденти нашого каналу рік тому вже розповідали про сільськогосподарське підприємство «Авангард» у селі Осична Оратівського району. Десятками років підприємство орендувало паї у селян та благополучно обробляло землю. Були задоволені усі, аж поки не з'явився псевдоновий господар. Так, в лютому 2014 року місцевий суддя за незрозумілим позовом слідчого прийняв рішення, щоб вилучити статути підприємства. Після цього юридичний власник змінився. Як це сталося, не знають ні у місцевій владі, ні самі власники «Авангарду», здивовані і селяни. Адже договори про оренду заключали саме з підприємством, яке роками працювало в селі. Судова тяганина триває роками. Рішення одних суддів скасовують інші. А страждають від цього прості люди та земля. Новий псевдовласник не обробляє угіддя. Цьогоріч поле засіяв власник «Авангарду», та от зібрати врожай
не може. Перешкоджає новий господар. Тут вже не витримали селяни. Вони боронять поле та сільгосптехніку. Ситуація геть розсварила самих селян. Більшість, хто підтримує старого господарника, написали лист-звернення до правоохоронних органів. Наші кореспонденти продовжують слідкувати за подіями і вже в найближчих випусках дивіться усю докладну інформацію щодо ситуації, що склалась. Перед вами зараз. У Вінниці за круглим столом зібрались представники поліції та громадськості, аби обговорити питання рівня злочинності у місті та області, зокрема. З початком воєнних дій на сході нашої держави в рази зросла кількість незареєстрованої зброї. І саме цей фактор значною мірою впливає на криміногенну ситуацію. В Україні в цілому рівень злочинності зріс. За словами представників громадських організацій, у боротьбі з таким явищем замало лише дій самих правоохоронних органів. На сьогодні потрібно звернути увагу на профілактичну роботу та підняття авторитету поліції серед населення. Самі правоохоронці кажуть, є і позитивні результати. Маємо позитивні зрушення. Водночас маємо майже вдвічі збільшилась кількість розкритих кримінальних правопорушень за цих 6 місяців. Тож це показники, якщо було відсоток розкриття за минулий рік 26%, то в цьому році загальне розкриття 44%. То є багато, що говорить. Водночас маємо і зменшення кількості скоєних кримінальних правопорушень, що також на що треба звертати увагу, тому що це і профілактична робота органів поліції, яку вони проводять. Модель, косметолог, танцівниця, магістр з економічної кібернетики і до того ж художниця. Людина-квітка, так називають Марту Качмар. І не дивно, адже майже усі роботи дівчини на квіткову тематику. Художниця презентувала вінничанам свою персональну виставку картин під назвою «Натхнення». Вінничанка Марта Качмар пише під псевдонімом Марта Олександровна. Людина-квітка її назвали після презентації першої виставки картин, яка відбулась у Китаї. Дівчина певний час жила там і перейняла від китайських майстрів особливу техніку. Там є точечний розпис. Колись я ходила по галереям так само в Китай, дивилась, і мене привабила саме ця техніка. Але я подивилась, наскільки вони ці мазки робили акуратно, і я їх додаю. Перші картини дівчина писала з натури. Коли їй дарували квіти, вона переносила їх зображення на полотно. Середній час написання картини – 1 місяць. Кожен малюнок має особливу історію і значення. Відвідувачі виставки в цілому позитивно відгукуються про роботи майстрині. І чи не кожен вподобав якусь одну картину, яка вразила найбільше? Мені подобається живопись, і я би особливо відмітила ці картини. Чувства викликають якісь... Вроде бы как и много черного цвета, но при том же какое-то спокойствие, я не знаю, умиротворение, жизнь. Он приваблює. Ну, вся чомусь сподобалась. На перший погляд проста, можливо, як для мене, я не художниця, може вона і не проста технічно, але таким ось поєднанням кольорів, відтінками вона мене приваблює. Всього на виставці було представлено 20 картин вінничанки. Зараз дівчина інтенсивно працює над створенням нових робіт, аби чим скоріше наповнити цей світ прекрасним. Мирослава Величко, Олександр Малий. Новини телеканал Вінниччина. Звісно, будь-які квіти прекрасні, а для краси їм потрібна вода. Протягом останніх днів небо не скупиться на опади. Чого очікувати від нього та від погоди завтра? Далі у прогнозі на 29 липня. Хмарна погода протримається у Вінниці увесь день. Уночі піде дощ із грозою, який ще до ранку закінчиться. Більше опадів не передбачається. Протягом дня температурні показники змінюватимуться в межах від 15 до 22 градусів. Вночі 17-18 з позначкою плюс. Такі події відбувались у п'ятницю, а про усе, що трапилось протягом тижня, завтра вам нагадає Софія Бедерева в програмі «Підсумки тижня». До речі, якщо ви не встигнете їх переглянути, в ефірі нашого каналу о 19:30 можете знайти нас в соціальних мережах, у Ютубі або на офіційному сайті tvvin.net. У студії для вас працювала Світлана Пашенько. Бажаю вдалих вихідних і до зустрічі на телеканалі Вінниччина.